Генеральний директор Міжнародної агенції з атомної енергії Рафаель Гросі прибув на окуповану росіянами Запорізьку атомну електростанцію, яка розташована в Енергодарі, повідомляє Енергоатом. За словами Гросі, мета його поїздки – перевірка стану Запорізької АЕС. Він заявив, що наразі небезпеки для атомної станції внаслідок підриву росіянами Каховської дамби немає. Зауважимо, вода з Каховської ГЕС охолоджувала ЗАЕС. На Запорізьку АЕС Рафаель Гросі прибув із Києва. Як раніше вже повідомляв обозріватель, ЗАЕС захоплена російськими загарбниками від початку березня 2022 року. Відтоді на українській станції перебувають представники Росатома та російські бойовики. ЗАЕС стала для окупантів справжнім складом для їхнього озброєння і техніки. Також нагадаємо, що росіяни, які тимчасово контролюють Запорізьку атомну електростанцію, зупинили автоматичне передавання Україні даних про рівень радіації на станції. Тепер фахівці Міжнародного агентства з атомної енергії, які перебувають на території ЗАЕС, змушені фотографувати та записувати інформацію із датчиків і передавати дані до штаб-квартири МАГАТЕ у Відні, сказав виконувач обов'язків голови Державної інспекції з ядерного регулювання Олег Коріков. Два тижні тому за командою з Москви припинилася автоматична передача даних з радіаційного моніторингу. З датчиків радіаційного моніторингу, які розташовані на промисловому майданчику Запорізької АЕС. Це є неприйнятно, це є порушення вимог ядерної та радіаційної безпеки. Перше, що потрібно зробити, це повернути Запорізьку АЕС під контроль України. Далі ми все зробимо безпечним чином і повернемо її до відповідно безпечної експлуатації.